21 жовтня у Києві пройшов масштабний форум для бізнесменів під назвою «Україна. Країна підприємців». Зі столиці він вирушив до обласних центрів. І ось 24 листопада його за підтримки Приватбанку проведуть в Менора Гранд-Холі. Станом на 21 листопада заявку на участь у заході подали близько 500 людей. Долучаться до тих, хто вже має власну справу або тільки мріє про неї, також представники місцевої, обласної влади і центр зайнятості. Організатори обіцяють історії успіху вітчизняних підприємців, індивідуальні консультації за питаннями щодо бухгалтерського обліку, податкової звітності та юридичного супроводу, цікаві пропозиції та інноваційні сервіси для спрощення операційної роботи. Однак, що найцікавіше, у планах обговорення нових можливостей підтримки малого бізнесу, серед яких і компенсація частини відсотків за банківськими кредитами з місцевих бюджетів. Чтобы облегчить участь предпринимателей при кредитовании, хотим, чтобы наши местные власти, областные власти приняли решение о компенсации части процентов по этим кредитам для того, чтобы малый бизнес мог развиваться. Потому что мы знаем, что сегодня во всем мире малый и средний бизнес, в общем-то, поднимают экономику стран и так далее. Поэтому мы сегодня идем в этом русле. Мы говорим о том, что мы планируем за 2 года по Украине создать до 1 000 000 рабочих мест в малом бизнесе именно. Вот. И вот об этом будет дискуссия на этом форуме. Встречался с областной администрацией, с областным советом. В принципе, понимание такое есть, возможности такие есть. Возможности по величине этой компенсации пока, так сказать, я думаю, что будет определено уже на форуме ближе, когда обсудим этот вопрос. Но все понимают, что это толчок для развития экономики страны.